Все було вишите бабусею золотими ручками. І штори на різьблених вікнах, і скатертина на круглому столі. А ліжко просто стогнало під вагою вишитих подушок та простирадла. Стіни і підлога були прикрасними клеймами, що ще молодість створили бабусині ручки. 12-річна Анастасія Анна Кулієва описує казкову кімнату. Так дівчина назвала житло своєї прабабусі. Власне, воно, а точніше ремесло вишивання, яке передається в її родині від покоління до покоління, і стало предметом дослідження юного науковця. З маминих спогадів дівчина написала книгу і відправила її на конкурс за напрямком із батьківської криниці. В області її оцінили на перше місце, а на всеукраїнському етапі книга зайняла третє. Моя мама, вона дуже добре запам'ятала цю кімнату, їй вона дуже подобалась. І ми створювали книжку на спогадах цієї чудової кімнати. А от Андрій Турчак зі Славути вирішив дослідити корисні копалини краю. Разом з товаришами по експедиції вирушив у тамтешні ліси і знайшов зародки глини, піску і вапняку. Дослідив значення мінералів і відправив на конкурс за напрямком геологічними стежками України. На вивчення копалин йому знадобився місяць. Ми знали, орієнтувалися по карті, питали ті, що ближче живуть біля тих лісів, чи вони не знають, де кар'єри. В інтернеті шукали, а так з собою знаряддя праці – це лопати, да й все. Загалом конкурс відбувся за 6 напрямками. Духовна спадщина мого народу, із батьківської криниці, козацькому роду немає переводу, із попелу забуття, геологічними стежками України і географія рідного краю. Багато досліджень на історичну тематику. Серед тих, хто її обрав, Анастасія Міщук з Нетішина. Дівчина написала про жінок Нетішина в історії АТО, зокрема про одну з тамтешніх волонтерок. Ольга Омельчук, вона координувала роботу медиків-добровольців з усієї України. Створила свій проєкт, надання першої медичної допомоги. Зараз вона перебуває у Нетішині вдома, з нею все гаразд. Про героїв сьогодення писали більшість дослідників. Це така, скажімо, тема, що вона зараз стосується нас і актуальна. І діти дуже багатьох, і в кого брати, в кого батьки, вони служать, захищають зараз наш край, і це дітям болить. Діти досліджують цю тему, вони проводять зустрічі з атовцями, записують їхні розповіді, і це висвітлюють в своїх роботах. І, звичайно, тепер хочуть їх презентувати і показати. На обласний етап всеукраїнської краєзнавчої експедиції учнівської молоді було надіслано 106 робіт. Ті, які оцінили на перше місце, відправили на його фінальну частину. Дві роботи наших дослідників посіли там третє місце. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.